у місті Карабулак, Інгушетія, з вечора суботи, 2 березня, до ранку неділі, 3 березня, у житловому будинку тривав бій з групою бойовиків, повідомляють російські засоби масової інформації. Зазначимо, що напередодні в регіоні було запроваджено режим так званої контртерористичної операції «КТО». Як повідомила російська влада, у місті Карабулак було заблоковано групу бандитів, які виношують намір скоїти резонансні злочини терористичної спрямованості. Також заявляється, що один із бандитів брав участь у нападі на російських правоохоронців навесні 2023 року. Стверджується, що під час спроби затримання бойовики відкрили вогонь по силовиках, тому спецназ Федеральної служби безпеки стріляв по вікнах квартири на 4-му поверсі 4-поверхового багатоквартирного будинку 25 на вулиці Оксанова. Вранці 3 березня російська влада повідомила, що під час КТО спецназ Федеральної служби безпеки все ж таки нейтралізував 6 бандитів, які перебували в цьому будинку. Нагадаємо, що увечері в суботу в інгушському місті Карабулак спалахнула стрілянина. Російські силовики ведуть бій з групою бойовиків.